відкрила для себе нову каву. Кава зі Львова, ірландський крем. Бо щось моє, то, що я вам розказувала постійно, львівська, вона якась слабувата стала. Менш насичена вона, треба її більше кидати, вже, знаєте, як то кажуть, спаскудилися трішки. Взяла цю, брала на цьому тижні в магазині АТБ за 85 чи за 89 гривень на акції. Кума говорить, це смішна ціна, у нас вона тут в магазині десь знайшла тільки в одному за 140. То як побачите, спробуйте. Ну, хто любить, звісно, ароматизовану каву, ірландські віскі або ірландський крем, оце та кава. В міру міцна, ароматна, не кисла, не гірка така, ну, така легенька дівчача кава. Кипить з усієї сили. Займаюсь консервуванням огірків. Вже не квасіння, а маринування сьогодні в мене. Ось корнішончиків. Чайник шумить. Цинок начистив мені часнику. Треба один використати. Займаюся. Це мій сьогодні такий план на вечір. Вже в мене сьогодні субота. Вечір суботи. І знімаю влог, дівчатка. Попросили влог, буду знімати, що є. Та є. Так, ми з сином удвох, то якось так стараюсь менше калорій споживати. Це в мене по-модньому називається шакшука. Бабуся моя говорила, яєчня з помідорами. Це тут цибулька, перець солодкий, помідори. Залила все яйцями під кришкою, протушкувала. Зараз це мій буде така вечеря. Тут у мене в каструлях вода. І в чайнику, хоч і швиденько, цим ділом я зайнятися. І йти до своїх справ в'язальних. Бо тиждень обіцяє бути дуже насиченим. Понеділок старти, бебі, треба розпочати буде роботу якусь, в кінці тижня відзвітувати. І там ще в кінці тижня звіт по СП «Осіння капсула», не знаю, почну в'язати шапку. І буду, мабуть, просувати ковтинку. Невеликі там в мене будуть, мабуть, процеси, але роботи зараз більше і більше масово. Стигнуть помідори. Сьогодні внесла ще помідор, буду їх перемалювати на томат. Ну, робота є. Ще свекруха передала мені, синок їздив до неї, відвідував Гаррі, бо я сьогодні працювала. Передала базілік, я його зараз промила, обірву на такі стебла, буду сушити його. І пучок петрушки, буду петрушку я морозити, заморожувати. Це такий в мене мій набір. Те, що залишилось на салати. Зараз, як все в таку пору, я дуже налягаю на салати. Мене дуже спасає яєчня або омлет і салати. На роботу беру в лоточок порізані перець, порізаний помідор, огірок і окремо варені яйця. Це такий мій раціон. Хватає мені поїсти. Це помідор «Волове серце». У мене такий, ну щось вони в мене всі репаються. Говорила свекрусі, що мені не давайте таких, дайте штук 5, бо в мене з них нема діла. Або порепається, або так до половини зелене, або з цього боку до половини чорне, виходить, що обріжеш отак помідора. Місце займе, 3-4 помідори великих виросте на ньому, а толку ніякого. Ось це я так залишила собі. Що в мене є? Я дуже люблю в таку пору, коли починають стигнути помідори, люблю отакі волове серце, рожеве це в мене, і мерзле сало, і чорний хліб. Зараз з часничком, часник уже начищений, зараз я таке з'їм. У мене щас 7 година, ну трішки з'їм. Я сьогодні не зловживала ніякими пундиками, то мені можна. І цілий день пашув-пашув. Як то кажуть, роботи не початий край.
сину, мабуть, ще зварю пельмені, бо він у мене там оту яєчню з яйцями не їстиме. Зварю домашніх пельменів йому. І все. І далі працюю, бо роботи не початий край. Ой, на кухні з цієї консервації внесла в хату ці ж зонтики укропа, понатрушувала по всій хаті. Це капець. Тепер все одно прийдеться ще пилососити весь цю квартиру, мити підлогу тут. Ой, зараз я вам, дівчатка, щось покажу вже. Хай буде так. О, розквітла мене. Дивіться, яка красуня. Ох, і красуня. Такої краси вам. Отак от. А я далі пішла працювати. Зустрінемося ще з вами обов'язково в цьому влозі. Чого боїшся, та й стається. Луснула банка. Ну, що ти це скажеш? Додала собі роботу. Зараз буду мить банку і перекладати. Ось так. Скільки часу на це все йде, дівчатка? Ой. Одні тільки ми знаємо. Скільки часу. І ще жалко, як зірве. Жалко не продуктів кришок, а свого часу, якого ти вклав. А нам так взагалі двічі жалче, бо ми б могли пов'язати. Все, працюю. Ранок неділі, готується в мене супчик, уже майже готовий. Суп з фрікадельками по замовленню мого сина і з такою дрібненькою вермішелькою. Все, вимикаю. Все в мене готово. А я собі приготувала каву. І буду, дівчатка, іти. Зараз вимкну. Тут у мене ще такі процеси, бо потрібно консервувати зараз. Так, мабуть, краще, бо втрачається якийсь фокус. Потрібно зайнятися ще тут мені квітами, вимити підвіконник, вікно постійно відкрите. В нас прийшла знову жара, спека вчора і сьогодні, про так вже жарко. Сьогодні в мене о 7:30, неділя, то вже видно, що жарко. Займатимуся домашніми справами. Зараз нанесла на корені волосся фарбу для волосся, фарбую сивину машинка. Береться, а я, у мене є півгодинки, хвилин, можливо, 40, піду пов'яжу, дівчатка. Зранковою кавою люблю такі моменти, коли ще всі сплять. Ну, ми зараз з сином, то по замовленню, так скажемо, приготувала йому супчик. Пізніше спитаю, що він буде ще. Якось, ви знаєте, менше їжі йде, часу на приготування їжі, коли в сім'ї чоловік на роботі, скажімо так. Сину готуєш меншими порціями, а як вже всі, то треба вже більшими, і потрібно сідати разом їсти з чоловіком. У нас така традиція, що ми по одному не їмо все разом. Ось такий ліричний відступ. Все, дівчатка, іду пов'яжу. Взялася за прання і хочу вам, дівчатка, порекомендувати, все якось забуду. В мазині Аврора є ось такий гель Онікс Цитрус. Ну, не пам'ятаю, скільки коштує, але щось дешево. Написано, що його можна прати ним і в машинних автомат. Від білю є він, 950 грам маса його. Засіб м'який, відбілюючий. Гель Онікс Цитрус. Я відбілювала в пральній машині, я ним прала, чесно кажучи. Я прала кухонні рушнички, дуже гарно відібрало плями, відбілило. У мене такі світло-блакитні, ну вони трішки так запралися. Ой, ану, пустила, тут у мене прання. Ну, дівчатка, так як є, влог. Все так як є. Ось такий Онікс. І я ним спробувала, у нас ржава вода якось тече, і буває в ванні так полосочка такої ржі залишається. Я нанесла на губку, нанесла на ванну і дуже гарно відбілилася ванна. То, в принципі, можна використовувати. Ось не знаю, чи в пральній машині автомат, ну тут намальовано, що можна. Але я так думаю, не зловживати, бо щоб не нашкодив хлор
машинки пральні. Ще я його додавала на роботі, коли мила підлогу. У мене закінчився містер Пропер. На роботі світла така, ну, стандартна світло, сіра плитка. І я вирішила додати, ну, подивилась, нема нічого такого. Думаю, додам оцей Ондікс. Трішки присутній запах хлору. Легенький там є, легенький аромат цитрусу. Ну, якщо бути чесним, то скажу, що цитрусу там не дуже чуть, а пахне легенький запах хлору. Ну, типу як доместос такий запах, тільки не такий концентрований. То повознів не було, гарно відмилася підлога. Ще я хочу, знаєте, що чудити, так би мовити, хочу спробувати помити ламінат. Тільки додам трішки, оцей, мабуть, ковпачок на 5 літрів води, просто в цьому з метою дезінфекції. Бо не купила доместос, доместос закінчився, щось я ніде не була, нічого такої з хімії не купила. Думаю, позакінчується те, що є, потім буду вже купувати. То це рекомендую вам такий, недорогий, його можна ним і прати. І, ну, непоганий. Як пишуть, що гель, м'який відбілювач, то відбілювання плюс прання без порошку. Можна сміло брати для білого. Бо в мене така була, ви знаєте, таке завдання, такий квест – знайти якийсь гарний рідкий засіб для прання білих речей. Ну, я скажу, що я й досі не знайшла. Бо в мене Фаберлік вже закінчився. Раніше брала пральний порошок Аріель, особливо там для білого був, то тепер щось я не знайду. Шукала на всіх сайтах, там іде універсальний або для кольорового. Ну, вибачте, ну як може бути він універсальний, коли він і для кольорового, і для білого. Коли переш біле, потрібно, я так думаю, що потрібен будь-якийсь там легенький відбілювач, щоб, бо всі ми розуміємо, що прання в пральній машині, воно якось теж, ну, запиралась, застірується, скажу так, то потрібно час від часу його відбілювати. Вибачаю, що такий вам огляд, ну, все як є, говорю ще раз, зараз це прання дістаю, на дворі дощ, в мене субота вже говорила, це знімаю я це все одного дня, початок відео. Швиденько зараз розвішую це прання, загружую темне і готую вечерю, шашличок на сковорідці і буду в'язати. Обличчям, бо не знаю, чи в цьому влозі вийде консервація, заготовки, такі справи, домашні, буденні. Ось так, включилася з вами, щоб ви мене побачилися і пішла займатися справами далі. Приготували мохіто. І будемо вечеряти. Салатик, швидка лазаня. Вона не підгорівша, то так камера показує. Це такі наші справи. Картопелька. Смачного нам. Перша кукурузка вже домашня наша. З масличком. Смакота. На роботі п'яжу ковтинку для внучки. На бабі старт. І хочу на цьому закінчити свій влог, попрощатися з вами в сьогоднішньому відео. Всім дякую, що ви зі мною. Традиційно вас міцно-міцно обіймаю. Всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.